я думаю, каждый родитель хочет, чтобы его ребенок жил в хорошей, богатой, процветающей стране, где нет коррупции, нет воровства, всего остального нехорошо. Вот поэтому и надо проводить люстрацию учителей. Да? Обязательно. Стосовно того, що правоохоронний орган департамент освіти до Донецької ОПД було порушено справи і розслідується про багаточисельні скарги працівників, студентів ліцеїв про корумпованість, непрофесіоналізм та неполяність Гусейнова Самодара Надійовича та його заступники. Ми хочемо, щоб ви просто там є куча фактів, є зібрані там правоохоронні органи і просто люди скаржилися на вас. Чтобы вы самостоятельно, без, как бы, скажем, без оголосок особливо, то есть сберегаючи своє обличчя, просто написали заяву и пішли спокійно з робочого місця, чтобы мы не застосовували ніяких інших заходів. Я мата? Ну, то вы меня и зі студентів ніяких поборів не збиралися. Так які побори? А ті студенти, які або з неповних сімей, або сироти. С них никто я что я хочу сказать, за это время, с 1 сентября, да, мы наоборот 31 человек съясноваты, 69-го училища мы приняли сюда, хотя никто его не принимал никого. И сирот приняли, все, у нас финансирование идет. Мы финансируем все так, как положено. И за общежитие собираете вы деньги? Общежитие у нас, собственно говоря, у нас общежития нету. Это раз, это Министерство инфраструктуры. Нам просто разрешили там жить. И никто никаких денег не собирает. Вы ни одного дня мы с ним не собираемся. На карман деньги. Я думаю, нет. Все оприходовано. Каким образом? Понимаете? Але саме напишете, що діти почали здавати ці зони АТО по 300 гривнів оцієї спонсорської допомоги. Я кажу, Діма, сьома група здавала, сьома група, прийшли хлопці, потім заходила мастер, вони сказали, що ви підписуєте. Я тільки спитала, хто з діти збирав гроші, хто здавав гроші на спонсорську допомогу? Вони, я. Я кажу, то ж ти зони АТО, да, зони АТО. Ти ж казав, що двоїсти нема, да, нема. І ти що, віддав? Віддав. Мені сказали, скільки ти дав? 100 гривень. Журили і комендант, вони всі пенсіонери були. Я когда? Потому що за це відповідаю я. Пленкою забивали мені окна, я знаходився тут. Вы говорите, ну, не знали о том, что берут с детей деньги, особенно с детей из зоны АТО. Но теперь, когда вам дали сигнал, вы разберетесь. Но если действительно такой факт есть, вы детям вернете эти деньги? Я гарантирую, да, если действительно взяли зону АТО детей, я гарантирую это вернуть эти деньги. Гарантирую.